Мер Ізмаїла потрапив в аварію. ДТП сталося, коли Андрій Абрамченко їхав із рідного міста до Одеси у службових справах. Ауді чиновника зіткнулася із фурою, завантаженою вугіллям. За попередньою версією, водій вантажівки заснув за кермом і виїхав на зустрічну смугу. Від удару обидві машини перекинулися. Водій Абрамченка серйозно постраждав, він у комі. Градоначальник Ізмаїла відбувся легкими забиттями. У його колеги, начальника міського управління фінансів, що також їхало в машині, численні переломи.